Шановні колеги, дозвольте мені запросити Максима Георгійовича виконати приємну місію і вручити відзнаки і нагороди нашим співробітникам. Будь ласка, Максим Георгійович. На засіданні вченої ради Національного авіаційного університету вручається атестат професора Гнатюку Сергію Олександровичу, провідному науковому співробітнику наукової групи науково-дослідної лабораторії протидії кіберзагрозам в авіаційній галузі науково-дослідної частини університету. Зігну Сергію Вікторовичу, завідувачу кафедри інженерії програмного забезпечення факультету кібербезпеки комп'ютерної та програмної інженерії. Корченко Анні Олександрівні, професору кафедри безпеки інформаційних технологій факультету кібербезпеки комп'ютерної та програмної інженерії. Марчуку Володимиру Єфремовичу, професору кафедри логістики факультету транспорту, менеджменту і логістики. Атестат доцента вручається Гізину Андрію Івановичу, доцента кафедри інженерії програмного забезпечення факультету кібербезпеки комп'ютерної та програмної інженерії. Іщенко Наталії Федорівні, доцента кафедри аерокосмічної геодезії та землеустрою, факультету екологічної безпеки, інженерії та технологій. Семегенівській Тетяні Григорівні, доцента кафедри англійської філології і перекладу, факультету лінгвістики та соціальних комунікацій. Терещенко Лідії Юріївні, доцента кафедри інженерії програмного забезпечення факультету кібербезпеки комп'ютерної та програмної інженерії. Диплом доктора філософії вручається Абакумовій Анастасії Олександрівні, доктору філософії та спеціальності телекомунікації та радіотехніка. Граф Марині Сергіївні, доктора філософії та спеціальності комп'ютерні науки. Дивничу Василю Миколайовичу, доктора філософії за спеціальністю автоматизація та комп'ютерно-інтегровані технології. Зудіній Луїзі Володимирівні, доктора філософії за спеціальністю хімія. Легенькому Артему Миколайовичу, доктора філософії за спеціальністю права. Лісковичу Назарію Юрійовичу, доктору філософії за спеціальністю економіка. На засіданні конференції трудового колективу Національного авіаційного університету нагороджується грамотою Верховної Ради України вручається Собілко Ірині Миколаївні, декану юридичного факультету. Доцента кафедри теорії та історії держави і права юридичного факультету. Череватюк Вікторії Богданівні, доцента кафедри теорії та історії держави і права юридичного факультету. Нагрудний знак Міністерства освіти і науки України, відмінник освіти, вручається Лупов Олександру Євгенійовичу, доцента кафедри аеронавігаційних систем факультету аеронавігації та комунікацій. Іляшкіну Миколі Кириловичу, професору кафедри авіаційних комп'ютерно-інтегрованих комплексів факультету аеронавігації, електроніки та телекомунікації.
Подяка Міністерства освіти і науки України вручається Гізуну Андрію Івановичу, доценту кафедри інженерії програмного забезпечення Факультету кібербезпеки комп'ютерної програмної інженерії. Дубику Олександру Миколайовичу, доценту кафедри комп'ютерних технологій будівництва та реконструкції аеропортів Факультету архітектури, будівництва та дизайну. Жаровій Олені Валеріївні, виконуючий обов'язки начальника відділу ліцензування та акредитації Національного авіаційного університету. Калюжному Ростиславу Андрійовичу, заступнику декана юридичного факультету. Карпову Віктору Васильовичу, декану факультету архітектури, будівництва та дизайну. Куклінському Максиму Володимировичу, заступнику декана факультету кібербезпеки, комп'ютерної та програмної інженерії. Макеєві Олені Миколаївні, доценту кафедри теорії та історії держави і права юридичного факультету. Матвеєві Ірині Валеріївні, заступнику декана факультету екологічної безпеки, інженерії та технології. Новицький Вірі Іванівні, завідувачі навчальної лабораторії методичного супроводження освітнього процесу юридичного факультету. Скілі Івану Петровичу, доценту кафедри філософії факультету лінгвістики та соціальних комунікацій. Подяка Національного авіаційного університету вручається Єгорьку Василю Миколайовичу, начальнику відділу матеріально-технічного забезпечення. Зубку Євгенію Володимировичу, начальнику відділу безпекової діяльності Національного авіаційного університету. Ларіоновій Алі Леонідівні, завідувачі відділу музею історії Національного авіаційного університету. Прудеус Лесі Іванівні, начальнику юридичного відділу. Смерічевському Сергію Францевичу, декану факультету економіки та бізнесу адміністрування. Сотнікову Дмитру Анатолійовичу, проректору з економіки та господарської роботи Національного авіаційного університету.